Про білу сукню Вікторія мріяла ще з маличку, але дитинство у неї було не таке, як у інших. Після смерті батька дівчинці ще з 4 братиками та сестричками довелося жити в сиротинці, звідки їх 6 років тому забрала родина священника Василія Максимишинця. До слова, отець Василь зі своєю дружиною спільно виховують 29 дітей, і доля кожного з них складна. Тяжко діти зростали, але попали в дуже хорошу сім'ю. І я думаю так, що тепер благодаря цим батькам, яких поставили їх довели їх до сьогоднішнього такого щасливого, довгожданного дня, вони повинні їм бути вдячні. Познайомилися наречені за щасливим збігом долі. Одразу зрозуміли, що створені один для одного. Для мене цей день значить дуже багато. Це, напевно, мій найкращий день в житті. Я до цього дня йшов дуже довго, і нарешті наважився, побачив дуже свою половинку. І зразу зрозумів, що вона моя. Адреналін по мені такий пішов дуже так, якщо б народився. Вікторія, я вважаю, настояща невіста, чиста, як голубиця. Вона, це перший у неї хлопець, з яким вона познайомилася. Вона познайомилася практично от рядом у нас на дворі. Отак Господь случайно привів. Помолимося. Організували весілля за всіма закарпатськими традиціями, але найбільшу увагу приділили духовній стороні свята. Головніше, щоб вони приготувалися сповіддю, причастилися тіла і крові Христових у вівторок. Цього тижня була літургія в нашому храмі, і вони просили благословіння у Господа Бога, щоб весілля пройшло радісно. І, звісно, ми готувалися всіляко і духовну сторону, і, як би казати, щоб весілля було по закарпатському обичаї. Попри молодий вік, новостворена сім'я з упевненістю може сказати, яким бачить своє подальше життя. А випадок нареченої є чудовим прикладом того, що казка може стати реальністю.